Програма «Діалог» в ефірі телекомпанії «Аверс». Щонеділі ми запрошуємо у студію депутатів, чиновників, громадських діячів і політиків для того, щоб обговорити найактуальніші події області. Вітаю! У студії Святослав Зелінський. Та Олександр Мартинюк, а темою нашої сьогоднішньої розмови будуть події у Львові 9 травня. Що сталося насправді, кому це потрібно і як розгортатимуться події далі у нашому сьогоднішньому діалозі. Здравствуйте! А гостем, першим гостем нашої студії, точніше гостем, мало бути керівник обласної організації «Російський культурний центр» Ольга Саган. Ми запрошували її до участі у нашій програмі і на вчора ще й отримали підтвердження про участь. Ми, як завжди, в нашій програмі намагались обговорити ситуацію об'єктивно, зважено і з представництвом різних сторін. На жаль, пані Ольга знехтувала нашим запрошенням і з незрозумілих для нас причин не сконтактувала і не попередила про це. Тому єдиним учасником нашої програми буде керівник Луцької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова одноіменної фракції Луцької міської ради Святослав Боруцький. Добрий вечір. Вітаємо в студії, пане Святославе. І на початку розмови одне трохи формальне уточнення. Чому «Свобода» не виконала рішення Львівського адміністративного суду про заборону масових акцій і свідомо зреагувала на провокацію? Адже всім була зрозуміла мета цієї акції і десяток російських телекамер на місці тому підтверджені. Ну, перш за все, я хотів би подякувати пану Олександру, пану Святославу за запрошення в студію. А заодно, маючи таку можливість, хочу привітати всіх волинян з одної з пам'ятних сторінок в історії України, і, зокрема, в Волині. А тобто, Колків, саме відзначеннями подій Колківської республіки, яке відбувалося вчора, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема, Волинська обласна організація, брама була в цьому участь. Що стосується вашого питання? Я цілком не погоджуюсь, що саме «Свобода» зігнорувала рішення суду. Адже тільки єдина організація, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка зробила усі законні профілактичні кроки цього, щоб не допустити подібних провокацій в місті Львові і Україну в цілому. Адже саме «Свобода» через рішення сесії Львівської міської, Львівської обласної ради заборонила використання червоної символіки або символіки неіснуючої держави для того, щоб не провокувати людей на ті чи інші події, сутички і так далі. «Свобода» неодноразово зверталася, як і саме «Свобода» звернулася в суд і виграла апеляційний суд для того, щоб масові акції були заборонені. Трапилось так, що навіть указ Верховної Ради, який передбачав те, що червона символіка повинна використовуватись на будівлях державних, адміністративних будівлях, які є незаконним, тільки «Свобода» провела юридичну експертизу і направила до президента звернення про те недопустимості підписання цього указу. Тому що саме цей указ порушував три статті Основного закону України – Конституція. Якщо повернутися саме до міста Львова, це не можна сказати, що це одна «Свобода» участвувала в цьому дії. Це участвували львів'яни. І саме депутати міської ради львівської, депутати обласної ради, та також навіть були присутні депутати районних рад Львівської області, саме намагались проконтролювати виконання цього рішення міської ради. Якщо трошки провести в цьому паралелі, що чому саме «Свобода» опинилася на вістрі, то можна сказати, якщо б не було «Свободи», було б інше. Це була реакція українців на ті провокації, які прийшли. Нам готували дві речі. Нам хотіли побачити нашу реакцію. Чи здатні українці реагувати на цей плювок в обличчя народу, нації? Чи вони вже настільки деморалізовані нинішньою владою і ситуацією, що вже не годні ні на що? Якщо повернутися до історії, то львів'яни чудово пам'ятають, що саме під тими червоними прапорами кожна друга сім'я міста Львова постраждала, були вивезені, були знищені, були розстріляні. І зрозуміло, що саме вістрям провокаторів був саме в Львів. Тому що для практично кожного львів'янина це є відверті вороги, які принесли їм багато горя
І тому цю реакцію легко можна було передбачити. І саме «Свобода» контролювала ці питання, щоб не було провокацій. Недавно прозвучало те, що міністр Могильов хоче нагородити міліціонерів, які значить, охороняли ніби правопорядок місця Львова. Ну, цілком не зовсім можна погодитися з тим питанням. Якщо прослідкувати хроніку подій, то спочатку, зранку, коли намагалися ті ще, які лишилися, ветерани, які воювали, покласти квіти, їм саме перешкоджала міліція це зробити, ссилаючись на рішення Львівської міської ради, заборонили акції. Так само, якби не приїхали провокатори, абсолютно ніякої б реакції, навіть з боку масової, з боку львів'ян, абсолютно не було. Люди почали збиратися, як привикли, біля пам'ятника Шевченку, і все-таки хотіли побачити, що буде відбуватися там. І саме оці різні неполадки почались після того, коли втрутилася міліція, яка охороняла саме тих провокаторів, які приїхали до місця Львова. І саме на них лежить вся відповідальність цього. На продовження теми, ви зачепили тему міліцію, тобто з цього моменту, коли міліція втрутилася, почалися непорозуміння між учасниками акції. Але скажіть, чому, на ваш погляд, у бійках не брали участь такі дорослі дітки, наприклад, як ви і ваші однопартійці, а в основному задіяні були діти і далеко не випускних класів? Це всі могли бачити з телевізійних сюжетів, які показують по телеканалах. Скажіть, на ваш думку, це морально використовувати дітей в таких акціях? Я думаю, ми знову повертаємося до того, що була спланована акція, яка мала протидіяти або спровокувати дані конфлікти. Цілком не погоджуюся. Знову була реакція львів'ян. І якщо розібратися, які люди, це просто брали люди всіх поколінь, якісь непорозуміння, які старалися б заблокувати, не допустити провокаторів на дану територію. Всього-навсього, не більше, не менше. Що стосується дітей чи молоді, це природньо, тому що молоді завжди є рушієм всього в суспільстві. Ну, але ми можемо підтвердити факти того, що постраждалими є абсолютно і не зовсім і діти. Скажімо, це як голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда, який був брутально побитий міліцією. Це так само постраждав голова фракції Львівської міської ради Руслан Кошулинський і багато інших. Тобто ми не можемо назвати це, що в бійках цілеспрямовано брали молоді люди чи діти. Просто що молодь завжди опиняється на вістрі подій. Святославе, 9 травня в Луцьку теж ходили люди з георгіївськими стрічками, але такої бурхливої реакції з боку представників «Свободи» ми не спостерігали. Це у нас стрічки були не настільки георгіївські, чи ви тут домовились з владою, аби не псувати картинку, як казав Борис Петрович, найдемократичнішої в Україні області? Дякую за цікаве питання. Що стосується георгіївської стрічки? Ну, скажімо так, якщо порівняти з Львовом, Луцьк менше реагує на славу російської зброї. Тут відповідь на це питання є дуже просте. Багато хто не розуміє, що це, багато хто вважали, що це є символ перемоги в війні. Яка вона є, це інше питання, ми не будемо цього торкатися. І тому реально сприйняття його не було. Хоча я теж знаю багато випадків про те, яким чином, яка розмова відбувалася стосовно георгіївської стрічки. До речі, історичний факт того, що солдат радянської армії георгіївських стрічок не носили. Просто це все робилося на продовження ідеї «Руського міра». Чому не відбулося саме сутичок в Луцьку? Дуже проста і легка відповідь. Тому що на території міста Луцька не було тих приїжджих провокаторів. Повірте мені, якби їх не було в Львові, не було б реакцій, не було б сутичок і так далі.